Мої вітання всім глядачам 12-го інформаційного. Погодьтеся, зараз цей період війни дуже актуально говорити саме на тему агробізнесу, адже погодьтеся, і війна повпливала на те, що взагалі у світі може бути продовольча криза, ну але житниця нашої України залишається все ж таки тією, яка давала хліб багатьом іншим країнам. Ви знаєте про майбутнє сільського господарства, про те, де навчитися новітнім технологіям, ну і зрештою, яких знань потребують ті, хто обере для себе цей напрямок майбутньої професії. Про все це не тільки у нашій студії з експертом, який знає про це усе значно більше, це Руслан Кірчук, він декан факультету аграрних технологій та екології Луцько-Національного технічного університету. Мої вітання вам, пане Руслан. Вітаю вас. Ви знаєте, насправді не дарма сказала, що війна і агробізнес дуже пов'язані, адже війна війною, але кажуть, обід по розпорядку і жити та їсти ті продукти, які ми щодня вживаємо, потрібно. Погодьтеся, наскільки війна пов'язана от з цим сектором агробізнесу, наскільки можливо сюди і дов'язалися зміни клімату, які негативно впливають, знаєте, не тільки ж війна, і інші природні фактори. Звичайно, маємо таку ситуацію військову, яка дуже впливає на розвиток агросектору, але що би там не було, аграрії, як ви бачили, неодноразово продовжують свою роботу, збирають врожай в складних умовах. Це стосується нашого регіону і України загалом. Якщо говорити про зміну клімату, як це впливає, ну, можемо трошки на цю тему кілька слів. Значить, зміна клімату може відбуватися і природнім шляхом. Це триває певний період часу постійно. Але нині вплив різних техногенних факторів, такі, скажімо, як виробництво, транспорт, суттєво, значить, пришвидшує цю зміну клімату. Як ми його можемо помітити, цю зміну клімату, скажімо, в нашому регіоні? Ну, зверніть увагу, як змінюються середні температури, так, як змінюються максимальні температури. Яка маса опадів випадає. До речі, якщо маса опадів, можливо, там і не суттєво зміниться, дуже змінюється інтенсивність випадання. Так? Одночасно випадає велика кількість опадів. Ну, характерний приклад, кілька днів тому ці зливи, які на Молуцьку тут трошки наробили багато калюш. Значить, це все, в першу чергу, впливає на такі галузі, як аграрна сфера, як лісове господарство, як заповідний фонд. Ну, якщо ми сядемо в автомобіль і проїдемося, скажімо, в північній там, частині нашої області, то можемо помітити ті культури, які раніше не були характерними так для аграріїв нашого регіону. Тобто доводиться агровиробникам шукати нові культури, які не типові для нашого регіону. До речі, я повернуся до ситуації. Ви сказали, що різні техногенні зміни і все решта, що відбувається, впливають негативно і на самі процеси вирощування і агробізнесу. Вибухи, от просто з простими словами запитаю, те, що там накопичується в повітрі, так, і не дарма говорять про кислотні дощі, які випадають, в зв'язку з тим, що накопичується величезна кількість тих викидів СО2 в атмосфері, воно впливає ось тут теж, от в цей даний момент, навіть з тим самим дощем? Так, безперечно, збільшення кількості СО2 приводить до фотосинтезу, який впливає на ріст рослин, так? До зміни процесу фотосинтезу, який впливає на ріст рослин. Окрім того, вибухи, які виникають, вони створюють пилові бурі, задимлення, утруднюють доступ сонячної радіації, так? І це теж впливає на процеси рослинництва. Тому, для прикладу, можу назвати, що в період березня, коли відбувалися інтенсивні дії в районі нашої столиці, спостерігалося найгірший якісний склад повітря у Європі протягом певного періоду часу. Ого. Звичайно, що ці процеси зараз перемістилися на південь, на схід держави, де відбуваються ці бойові дії, але це така військові дії дуже впливають на процеси екосистеми екологічного характеру і на агровиробників в свою чергу теж. Ну, бо правильно, бо воно вирощується все на повітрі. Звичайно. І хоче все ж таки доступу чистого повітря, а не того, яке от збагачене якимись негативними факторами, знову ж таки, які впливають безпосередньо з території воєнних дій. А щодо води, ось тут одразу зачеплю цей момент. Ми ж всі з'єднані от фактично такими сполучними артеріями, як річками. Цей екологічний відбиток в негативному боці відображається на водах саме наших, підземних і зовнішніх. Безперечно, і вода, як складова екосистема, теж отримує такий вплив. Окрім того, військові дії пошкоджують якісь очисні системи, пошкоджують дамби. Так, і це все призводить до забруднення цих вод, до зміни їхнього рівня. Ще хотів повернутися до агровиробництва, що ці кліматичні зміни, скажімо, ці наші м'які зими, які останнім часом можемо спостерігати, призводять до того, що збільшується кількість різних шкідливих захворювань, різних грибкових захворювань, які впливають, скажімо, на лісові якісь насадження, то навіть і на сам процес рослинництва, вирощування рослинництва. Тобто це все
має певний вплив, і його треба безпосередньо досліджувати. То я хочу повернутися до того, що у нас на кафедрі екології і агрономії є спеціальні відповідні дослідження, які і люди, які цим займаються, і результати цих досліджень висвітлюються в відповідних дисциплінах, скажімо, таких як військова екологія, як там продовольча забезпечення. Так, це дисципліни вибіркового характеру, які зараз наразі потрібні, і вони доводяться до відома здобувачів для того, щоб знати, яким чином реагувати на ці процеси. Ви знаєте, от одразу, пане Руслан, коли ми знаємо, так ось чули нещодавно наші всі події, коли транспортували наше зерно під прапорами інших країн і везли їх аж до Єгипту, а потім і до інших держав, то обов'язково фітосанітарна служба, не обов'язково України, але в інших портах перевіряє на якість наше зерно. Я правильно розумію, має бути лабораторне обладнання спеціальне і на базі вашого закладу, який би перевірив будь-який зразок на якість того самого шкідника. Чи це, можливо, інший бік медалі щодо досліджень? Ні, звичайно, що будь-які комплекси, які займаються зберіганням переробкою зернових продуктів, як правило, містять собі такі лабораторії, які відбирають зразки, проводять відповідні аналізи і видають інформацію про якість того іншого зерна, рівень його забрудненості, вміст клейковини і так далі, цих різних показників, які необхідні для подальшого переробітку. Чи це буде на продовольчі цілі, чи це буде там на фуражні цілі, вміст інших речовин. Це все, звичайно, лабораторії. Ваші випускники знають оці всі нюанси? Я думаю, що наші випускники навіть працюють за цим напрямком. Навіть працюють, бо ж тому, що, знаєте, коли ми купуємо в магазині там те чи інше зерно, а господині знають, а чому та чи інша клейковина впливає на якість вареників, то погодьтеся, це все розпочинається ще зі студентської парти, де студенти отримують якісні базові навчання. Є от один такий момент, який цікавий в цій екології і в тому, що сучасне, знаєте, нам підказує, коли ми дивимося, знаєте, на простір там з космосу, у фільмах завжди звертаємо увагу, скільки супутників навколо Землі. Фактично, от вся Земля, як то кажуть, можна газету прочитати із супутника, побачити, що відбувається на території нашої планети. Зміни клімату відстежуються цими новими такими цифровими інформаційними методами, зокрема супутниковими? Да, безперечно, існують такі методи супутникових знімків, і на основі цих супутникових знімків відбувається оцінка зміни екосистеми. Ну, наприклад, можна з допомогою системи таких знімків подивитися, як відбувається там, припустимо, вирубка лісу, там, зміна вегетації рослин, можливо, там ріст якогось кар'єру, якогось забруднення, перехід водних ресурсів, тобто їх там обміління і так далі. Це з точки зору екології. Значить, ці супутникові системи, вони, в принципі, можуть бути на платній основі і на безкоштовній основі. Якщо... Тобто якесь виробництво може їх купити? Тобто ми можемо собі, якщо маємо потребу домовитись і купити відповідні, значить, систему оцінення цих знімків, роздільна здатність, наприклад, один піксель, в одному пікселі поміщається там один метр квадратний. А якщо ми використовуємо доступні ресурси для всіх, ну тоді та роздільна здатність буде, скажімо, в одному пікселі там до 30 метрів квадратних. Тобто ми вибираємо, дивимося, для яких потреб нам треба, які в нас є можливості, і використовуємо тому або іншу систему. Окрім екологічних аспектів, ці система супутникових знімків може використовуватися в агросекторі. Зараз дуже, до речі, гарно використовується. Через різноманітні там вегетаційні коефіцієнти можна подивитись, де в нас прогалина, в якому місці поля, так, де необхідно там щось поправити, внести якісь компоненти, оцінити температуру поверхні, навіть оцінити рівень забруднення повітряних мас. Ну, але це все, ви розумієте, це у відносних показниках. Це все у відносних показниках. Знову ж таки, хочу сказати, що і це в нас є теж в університеті. Читати ці супутникові знімки, правильно? Так, є курси, які пов'язані із дистанційним зондуванням, із геоінформаційними системами, де оці речі розглядаються глибоко і вивчаються. Тобто, ну, як на мене, це взагалі цікаво навіть для себе, якщо вже там не купати глибоко професійну сферу, але це така тематика, яка розвивається і дуже-дуже розвивається. Розумієте, інколи доводиться почути таку фразу, так, якщо хтось когось хоче обізвати там якимось там, ну, як сказати, не зовсім привітним словом, кажете село. А село зараз це таке дуже-дуже цифрова система, дуже змінилися підходи до вирощування, змінилися технології, так, вони оцифровані, це системи точного землеробства, це використання цих супутникових знімків для аналізу процесів росту і так далі. Тому, щоб з цим розібратися, то треба, окрім
аграрної сфери, ще знати IT-сферу, я так скажу. І ми це паралельно, так. IT-сфера з аграрним напрямком, бачите? А ось дивіться, я одразу запитаю, а ось в минулому, так, от ті, хто безпосередньо вчився колись, наскільки вони не отримували з такого, знаєте, масштабу інформації, як ви думаєте? Те, що ми маємо нині, там, Google-карта навіть банально, ми можемо зайти і побачити ось увесь розріз, так, зверху тієї чи іншої території, навіть того ж самого поля. Звичайно, тоді була така система, така відповідна технологія вирощування сільськогосподарських культур. Зараз все змінилося, і, напевно, навіть вже аграрії, фермери середньої роки використовують там, примітивні навігатори, або, скажу, не примітивні, а різноманітні навігатори для навігації руху сільгостехніки по полю, для того, щоб максимально точно внести той або інший компонент в процес вирощування. Добрива, умовно, так, правильно? І посів, і добрива, і це все має бути між собою пов'язане, адже там точність доходить до 1-2 сантиметрів. То через супутникові системи. Наскільки це дорого, пане Руслан? Наскільки дорого сьогодні володіти такими технологіями для ось нашого агробізнесу та ще в період війни? Як ви думаєте? Наскільки дорого, тут можна шукати собі різні варіанти від дешевих до дорогих, але я би так по-іншому поставив питання. Чи можливо від них відійти? Скажу, ні, неможливо. Тому що подальший розвиток, він буде базуватися на цих технологіях і далі. І відійти від того надзвичайно складно, особливо, коли йде мова про якийсь середнього рівня розміру господарства або навіть великі горхолдинги, то там просто без цього вже нікуди. Я хотів би відзначити, що є багато організацій, які, наприклад, готові нам надавати, як університету, своє обладнання для того, щоб ми вчили своїх здобувачів, навчали саме на їх обладнання, таким чином навіть рекламуючи десь в чомусь їх. З іншого боку, є потужні організації, фірми, які там Trimble, John Deere, які в ці речі теж встановлюють свою техніку і використовують їх. Тобто це ми дивимося від потреб до можливостей, таким чином. Але не можу сказати, що це надто дорого, або це вже там дуже дешево. Кожен собі обирає той рівень складності, так, техніки, який він може собі забезпечити фінансово. Ви знаєте, ви сказали про таку от співпрацю величезних агрохолдингів і ось, можливо, дрібних там виробників агропродукції. Наскільки вони готові забирати цього студента, якого навчили, до себе на роботу? Адже ми зараз розуміємо, наскільки є багато вивільнених кадрів, і багато хто говорить про те, що, так знаєте, там дорожнє будівництво полотен, які в Україні зруйновані, будівельна сфера, вона дуже буде перспективною в майбутньому, але ж напрямок агробізнесу, він буде перспективний, бо треба годувати всіх, і ті території, які нині не можуть нічого вирощувати. Ще навіть до початку бойових дій, до початку війни, наші випускники користували шаленим попитом. Чому? Це все наслідок того, що ми з вами говоримо. Відбувається зміна технологій від тих, що були раніше, до зараз до сучасних. Тому необхідно мати людей частково підготовлених вже. Окрім того, доповнюючи ваші слова, після перемоги доведеться обов'язково проводити відбудову, доведеться інтенсифікувати наше сільське господарство. І ці люди, ці здобувачі освіти, які отримують дипломи в аграрній сфері, будуть надзвичайно потрібні. Вони і зараз надзвичайно затребувані на ринку праці. Тому якщо хтось вважає чи хоче мати 100% гарантоване працевлаштування, дуже запрошую до нас на факультет для отримання саме в цьому напрямку освіти. Як на рівні бакалавра, так і на рівні магістра. Ви знаєте, я впевнена, що ви от точно знаєте про сьогодні обирають ті професії, як то не крути, які зможуть, знаєте, прогодувати і сім'ю, і того хлопця, і того чоловіка, який там буде працювати на якійсь агрофірмі, зможе забезпечити свою родину. От все ж таки, коли ви дивитеся на ринок праці і на того працівника, який зможе, як, наприклад, ваш студент знайти роботу, він зможе отримувати достойну зарплату на території України? Безперечно. Я не впевнений, що я можу говорити про рівень заробітних плат, я знаю з деяких агрофірм, але повірте, це доволі високий рівень заробітних плат. Ті люди, які йдуть в сферу агрономії, в сферу агроінженерії, і які демонструють свої навики і вміння працювати, і якісно виконують свою роботу, забезпечують дохід фірми, вони отримують належні заробітні плати. Це справді так. Дивіться, от тут такий момент дуже важливий, коли ми говоримо про зміну, я потім розпитаю про зміну культури, адже вже нас на території Волині росте гречка і дуже багато соняшника, цей момент залишу трішки на пізніше, але підхід до зміни добрив, це теж один із моментів, адже дуже багато ринків, от навіть ті ж самі калійні добрива, які приходили частково з Білорусі, вони з 2021 року вже, як то кажуть, заборонені для продажу і в Європі, і зокрема на території України. Дивіться, тобто і вам треба змінюватися, як то кажуть, уже з коліс.
і тенденції до викладання, і до того, а що ж робити, і можливо рекомендувати тим агрофірмам, який підхід у сфері добре застосовувати. Адже це, мені здається, ще один напрямок, якийсь такий, знаєте, навіть з хімією більше пов'язаний. Що тут дивитися? На проблему відсутності добре і на те, де їх можна замінити, де в Україні шукати логістичні маршрути, щоб їх поставляти. Ну, перш за все, хотів би сказати, що процедура виготовлення цих добрив надзвичайно енергозатратна. Нам необхідно мати багато газу як джерела енергії для того, щоб їх створити, так? Щоб, щоб їх розробити. До речі, неподалік від нас є, здається, Дюнгер називається в Рівненській області організація, фірма, підприємство, яке займається виробництвом мінеральних добрив. У промислових масштабах агровиробництва без мінеральних добрив надзвичайно складно обійтися. І треба буде думати, що шукати, яким чином їх заміняти, і про ці логістичні маршрути, які ви говорите теж. А до речі, які країни? От я Білорусь назвала, які країни? От ви там Рівне назвали, це як український виробник. Так. Китай багато хто називає, так? У Росії теж є, і в Китаї багатьох інших. А якщо Європу ось тут ближче взяти, хтось є таким, хто виготовляє добрива? Це в першу чергу пов'язано із тим, яким чином до них надходить цей газ, який є основою вартості, так? Розумієте? Тобто оці енергетичні ресурси, це є основою вартості, як на мене, мінеральних добрив, які виготовляються. Тепер, що робити, як замінити? Ну, звичайно, що варто правильно планувати сівозміну, раз. По максимуму використовувати пожнивні рештки, два. Напевно, використовувати сидерацію полів. Я ж знаю, що це, до речі, таке слово, яке не кожен знає по той бік екрану. Сидерація полів. Сидерація – це та культура, яка висівається після чи перед основної культури і призначена для покращення структури ґрунту. Тобто, я знаю, що навіть у нас в області на певних територіях такі речі використовують, так, для того, щоб цю структуру ґрунту покращити, змінити. Я пригадую, так, знаєте, зі свого дитинства, коли сіяли ріпак, а потім його переорювали, і в такий спосіб це додавало такого, знаєте, якоїсь додаткової органіки для того, щоб збагатити ґрунт. Є елементи сидерації, так. Окрім того, можна використовувати чи формувати добрива на основі тої місцевої сировинної бази. Так, у нас, наприклад, наша область – це область, яка найбільше має покладів так званого сапропелю, який може бути використаний як елемент сировинної бази підготовки органомінеральних добрив. У нас, до речі, на кафедрі агроінженерії є багато напрацювань в цьому плані, тому, якщо хтось хоче, може поцікавитись, звернутися, можемо співпрацювати разом. Тобто, бачите, одна із корисних копалин, про які ми завжди говорили, навіть якщо ви пригадуєте, був такий період, який дуже масово обговорювали журналісти, про Волинь природресурс і про корисні копалини, які є і залягають в наших товщинах ґрунту, то про сапропелі говорили безпосередньо. Але ніхто не думав, що це може бути як добриво, яке використовується в агросекторі. Так, звичайно. А взагалі, от наскільки затратним і, знаєте, таким масштабним для України може бути будівництво якогось заводу із виготовлення калійних добрив, там аміачних добрив, ну ось такого напрямку? Ну, в плані продукування мінеральних добрив мені важко відповісти, треба рахувати, мати якісь економічні важелі. Але це масштабний проект, правильно? Це масштабний проект, який потребує значних коштів. І оці рекомендації, які я вам надав, вони більш схильні для дрібних фермерів, так, для якихось там можливо присадибних ділянок. Вони, звичайно, не замінять мінеральні добрива, які необхідні для промислового масового використання в агросекторі. Треба буде органічні шукати шляхи. Добрива, ось цей бік, знаєте, мінеральні – це одне. Ось органічні добрива, ну так от всі знають, хто має там свою присадибну ділянку в селі, як обробляють в селі, щоб краще росла картопля та ж сама, чи буряк, чи морква. Тут цей напрямок. Це теж більше для дрібних. Ну, ми не говоримо про масштабні. Ну, напевно, говорите про компостування якесь. Так, так. Це теж для більш дрібних речей, тому що ну, в промислових масштабах важко забезпечити такі речі. Там, можливо, є якісь напрацювання, пов'язані з ферментацією тих добрив, ферментатора використання, але це все не просто. В масштабах все-таки, мені здається, треба повертатися до, ну, треба шукати варіанти, яким чином отримувати мінеральні добрива. Для речей таких більш домашніх, так, більш дрібних, то можна, звичайно, впертися і на оці речі, про які ми говоримо, про компостування, ферментацію, використання органіки. Дивіться, от зараз буде в нас такий фактично старт осені та листопада. Насправді це не то, що там закінчиться жнива, розпочинається новий період, і це і буде посівна кампанія. Тут от питання до добрив. Багато хто ставить під знак питання. Там почалася війна, так, і дуже затягнулася проблема із добривом. Кожен десь там виривав або залишки, або десь шукав. А ось початок зими. Що в нас тут? Варіанти щодо посіяти озимину. Що нам тут потрібно? Для того, щоб добре все росло, і ми мали урожай 2023 року. Я на ці питання однозначно не можу відповісти, тому що ми повинні дивитися на кожну конкретну ситуацію. І звичайно, що добре підготовлений агроном знає, яка справа в нього в господарстві, знає, як
виконати процеси ці зміни, що внести, що в нього є. Можливо, є якісь запаси попередні, можливо, він щось ще й зараз може отримати. І таким чином побудувати структуру, так, щоб отримати цей врожай. Можливо, він там через відсутність добрив буде там не такий високий, як завжди, але ж це не означає, що ми не повинні його сіяти і отримувати врожай вже пізніше. А як ви думаєте, як взагалі от зміниться, знаєте, структура і нашої посівної? Тому що от хто чув, то навіть ті площі, які були вільні, все одно максимально на території нашої області намагалися засіяти. Тобто використати все по максимуму. Хто не сіяв цукровий буряк, ми говорили в цій студії з представництвом Вілії, вони посіяли цукровий буряк. Хто не сіяв гречку, взявся вирощувати гречку. Як ви дивитеся тут зараз на от зміну взагалі до підходу вирощування тих культур, які раніше не були? Ось це якраз те запитання щодо соняшника, щодо гречки, можливо, щодо іншого, наприклад, держава каже, от треба нам цей продукт, бо, наприклад, інші території нам його не дадуть. Так, в тих умовах, що маємо зараз, у нас не буде тих посівів, скажімо, чи важко буде їх зібрати, так, які були характерними для східних і південних регіонів. Тому, по можливості, ті культури, які мають попит на ринку, продовольчому ринку, посіваються і в нас. Звичайно, якщо для цього підходять агротехнічні умови. Якщо... Для гречки підходять агротехнічні умови на Волині? Як ви думаєте, як експерт? Я думаю, що підійдуть. Підійдуть. Що ще, на що ще потрібно звертати увагу, щоб, знаєте, ну, отримувати по максимуму? І, можливо, навіть тут, як я вже питала, багато хто засіяв там, навіть де було, були площі непідготовлені, можливо, підійшов до вирощення інших культур, які були попередньо не освоєні в тому чи іншому господарстві. Ну, я думаю, відповідно, агрономічні служби в кожному господарстві досліджують це питання, так? Дивляться на те, хто як що робив в цій сфері, які отримав результати, можливо, є якісь позитивні елементи. І вони використовують його для себе. Звичайно, що ризикувати і повністю там змінювати структуру посіву, не змінювати культури, це дуже, дуже ризиковано, небезпечно для господарства. Так? Але якщо опиратися на якісь там дослідження, якісь паралелі проводити, спілкуватися між собою, то поступово ці речі можна, я думаю, вводити. Ви неодноразово вживаєте слово дослідження. Чи проводяться такі дослідження взагалі ось в сфері агросектору на території вашого факультету і безпосередньо в університеті, що стосується саме агрономії і екології? Розумієте, є такі тезис навчання через дослідження. Неможливо у навчальному закладі проводити лише навчальний процес, не проводячи ніяких досліджень. Тому, звичайно, у нас багато різноманітних досліджень, які пов'язані з цими, з нашим аграрним напрямком. Я вже частково про це говорив, і про кліматичні зміни, і про ці оцінка через супутники, і про систему точного землеробства, і систему ферментації добрив і компостування, а також багато досліджень в плані модернізації сільськогосподарських машин. Це і технології після збирального обробітку, так, створення якихось енергомістких засобів, які дозволяють це зробити. Це і технології видобування того сапропелю, його переробки. Це і дослідження зернових культур. Багато чого іншого, все, що робиться. Ну, як на мене, найголовніше, щоб ці дослідження, які проводяться в університеті, були потрібними і ефективно використовувалися безпосередньо в агросекторі. Ну і правильно, щоб вони мали практичне застосування. Безперечно. Матеріальна база для цього є, для того, щоб це робити так, на базі факультету? У нас є, звичайно, ряд лабораторій, і зараз стоїть така задача, ми пробуємо їх виконувати, розширювати цю матеріальну базу різними шляхами, контактувати з нашими стейкхолдерами, які допомагають нам в плані створення нових лабораторій для дослідження всіх процесів, для проведення навчання здобувачів освіти, щоб вони вже виходили підготовленими спеціалістами для роботи в агросекторі. Я ось все ж таки для тих, хто хоче, знаєте, обрати для себе ось такий напрямок. Цього року всі студенти, вступники, це фактично ті, хто пройшов основну сесію або ж додатково мультипредметного тесту, ну і вже фактично ж подали свої документи до того чи іншого вишу. Що їх чекає? От як ви дивитеся на старт цього навчального року? Ті, хто все ж таки обрав для себе цей напрямок, скільки років їм треба, знаєте, по-перше, пробути в університеті, практично, можливо, освоїти якісь знання. Якось ви дивитеся на весь цей навчальний процес, і чи він буде стартувати з 1 вересня у вашому університеті? Звичайно, є щодо початку навчального процесу і рекомендації Міністерства освіти, і якісь рішення на місцевому рівні, і остаточно, звичайно, рішення приймає ВУЗ. У нас прийнято таким чином, що відповідно до рекомендацій для старших курсах, які проходять практику, ми розпочинаємо з 15
6 серпня навчання. Далі, залежно від того, як відбувається, адже в цьому році дуже зміщена процедура зарахування, так? По мірі зарахування студентів на бюджетну чи контрактну форму навчання, вони починають там перші курси з середини вересня, середні курси з початку вересня і так далі. Окрім того, ви розумієте, що навчання зараз, якщо воно буде проводитись в очній формі, то необхідно забезпечити, у нас це є укриття, і ми таким чином формуємо графік навчального процесу, щоб ті люди, які перебувають одночасно в приміщенні, могли розміститися у випадку чого у укритті, якщо, дай Бог, виникатиме. Але все ж таки за очну форму навчання. От ми будемо, як викладач, як і викладач, вся кафедра. Так, як викладач, так. Ми будемо намагатися таку форму навчання опровадити, але, безперечно, паралельно із цим буде надана можливість здобувачам освіти здобувати її дистанційно. Можливо, боїться людина справді, тому можна через відео якісь там зв'язки, там мультимедійні засоби, транслювати перебіг там навчання, перебіг там лекційного курсу і для таких здобувачів розміщати на платформах дистанційного навчання. Звичайно. Наскільки відпрацювали цю систему дистанційки, саме от, можливо, от навіть ви знаєте, як той, хто пройшов це практично? Так, ну, наскільки відпрацювали ми працювали в системі, коли в нас був тут COVID-19, так. Тому кілька семестрів у нас відбулося, таким, здається, семестр такого дистанційного навчання. Звичайно, що це вихід із тої ситуації, як склалося. Як працівник можу сказати, що очної форми навчання нічого не замінить. Дистанційна – це просто варіант, як вийти з ситуації, як на мене. Хоча зараз є така тенденція до здобуття різних навичок, так, цих skills і так далі, через от, систему дистанційного навчання, через інтернет, через якісь там інші ресурси. Багато кому це підходить, але все ж таки оця традиційна форма, як на мене, теж була би правильна. Адже у спеціалістів у нашій агросфері, окрім теоретичних аспектів, дуже багато уваги приділяється практичній частині. От якраз, я думаю собі, як дистанційну практику освоїти? Частини, це ж нереально. Так. Це ж треба побувати. Практична частина – це на полі чи це в лабораторії? І на полі, і в лабораторії. Значить, звичайно, на базі університету створюються невеличкі дослідні ділянки, так, де можна щось показати на місці, але… Виростити, але, правильно, да, я розумію? Так, да, але основна задача – це тісна співпраця зі стейкхолдерами, з різними агровиробниками. До речі, вони не відмовляють, ми завжди маємо до них контакт, під'їжджати, говорити, навчатися. Наприклад, навіть із Волинською фондовою компанією у нас є такий угода така, так, ми навчаємо на їх базі. Їх спеціалісти навчають наших студентів на їх базі. Це можна використовувати надсучасну техніку, яка в них є, так, якої, припустимо, немає в наших умовах. Спеціалісти з фондової компанії собі одночасно вже придивляються майбутніх працівників, з іншого боку, надають їм цінну інформацію стосовно нової техніки. Ви знаєте, от як ви бачите майбутнього випускника, який ось прийде зараз, 2022 року, так, ось приблизно завершить вже 2027-2028 роки, яким буде ця людина, цей випускник, який здобуде цю освіту і, дай Бог, залишиться працювати в Україні? З якими навиками він може сісти уже з лави студента, як майбутній магістр чи спеціаліст? Ну, в першу чергу повинен бути вмотивований. Мотивований і розуміти, що навчання не завершується лише 4 роками бакалаврату там, чи кількома роками магістратури. Навчання триває весь період життя. Адже вводяться, знову ж таки, якісь нові технології, якісь нові зміни. За цим треба слідкувати, вдосконалюватись і поправляти свої знання, аби бути от на гребені, на піку ось цих технологій, які є, і отримувати максимальний результат, максимальну ефективність від того господарювання на землі. Тільки тоді він буде, знаєте, як то кажуть, в такому тандемі з тими змінами, які відбуваються. Адже хто би міг подумати, що війна може так кардинально впливати на ось цей агробізнес. Ви знаєте, от я просто вас, як людина, яка дивиться на територію зараз нинішньої України, і та, що переживає Україна зараз завершення жнив, ми зможемо прогодувати себе і щось заробити на тому, що ми нині вивозимо як залізничним транспортом, так і фурами, так і пробуємо розблокувати десь частково через порти. Чи достатньо буде цього? Чи ми все ж таки втратили там, де хто говорить, 30%? Заміновано у нас полів на десятки років вперед, ми це теж уявляємо собі. Як ви дивитеся? Звичайно, ці втрати території, аграрних територій дадуться ознаки, але я думаю, що підхід до використання тих територій, які лишилися, дасть змогу все-таки нам мати нашу забезпечити продовольчу безпеку країни. Як на мене, у нас інших виходів просто немає. Ми повинні це зробити, щоб нам цього не варто, не коштувало.
ну, і сприяти тому, щоб у світі не було голоду. Погодьтеся. Безперечно. Адже продовольча криза, про яку всі почали говорити. Я впевнена, що студенти з цим теж цікавляться. Адже це якраз безпосередньо ваш напрямок. Так, так, безперечно. Це Україна – то житниця світу. І нічого тут не змінить. Але треба докладати масово зусиль, шукати нові технології, досліджувати, використовувати сучасні технології для того, щоб максимально продуктивно працювати на наших надзвичайно продуктивних землях. Ну ось про продуктивні землі нашої України в цілому і Волині, зокрема, мала нагоду розпитати у людини, яка безпосередньо навчає тих, хто працюватиме на цій українській землі. Я не дарма от саме акцентую на тому, щоб залишалися наші студенти в нас в Україні, можливо, вчилися за кордоном, але поверталися відроджувати нашу українську землю. Нагадаю, Руслан Кірчук, декан факультету аграрних технологій та екології Луцького національного технічного університету, був гостем нашого ефіру. Я бажаю успіхам усім тим, хто сяде за лаву студентську, і щоб не було повітряних тривог під час навчання, щоб вони змогли освоїти усі ті аспекти, які дуже важливі в вашій сфері. Дякую за розмову і хочу нагадати здобувачам освіти, що ще в них є небагато часу для того, щоб подати заявки і вступити до нашого університету, на наш факультет і освоїти спеціальності в аграрному та екологічному напрямку. Дякую. Ну ось, небагато часу. Поспішіть, хто обирає для себе саме цей напрямок. Я нагадаю, що ми працюємо, як завжди, для вас на ті актуальні теми, які сьогодні важливі, як то обір майбутньої спеціальності, а це і майбутньої стежки в житті, так і поєднали сьогодні з проблемами і тенденціями в розвитку агробізнесу. Надіємося, щоб Україна буде із хлібом, адже це надважливо. Ну і не перемикайте 12-й інформаційній, традиційно бережіть себе.